Господи Ісусе Христе, Боже наш, що на небесах з Отцем на престолі сидиш, якого безперестанно на крилах херовими носять і прославляють серафими, який у дні втілення свого на ослятко сина під яремної ослиці сісти зволив, заради нашого спасіння і від дітей прославлення прийняв, і у святий град Єрусалим за 6 днів до Пасхи на добровільне страждання прийшов, щоб спастись від хрестом, погребінням і воскресінням Твоїм. І як тоді люди, що сиділи в темряві й тіні смертній, взявши гілки дерев і віття з фініків, зустрічали Тебе, Сина Давидового, Тебе сповідуючи, так і нас нині в предсвятковий день, що наслідуючи їх віття й гілки в руках несемо, зміцни і збережи, щоб як ті люди й діти осанна Тобі приносили, сподобай нас в псалмах і співах духовних душами чистими і нескверними устами прославляти всю велич Твою в це свято і на всю страсну седмицю Твою і неосудно досягнути і причаститися божественної радості святої Пасхи при світлі дні живоносного воскресіння Твого, щоб оспівували і прославляли Твоє божество разом з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом завжди, нині, повсякчас і навіки віки.